розшукуємо 12-річного Владислава Овчаренка. Про долю цього хлопчика вже майже 2 місяці нічого не відомо. Я знаю лише, що Владислав мешкав на Полтавщині у місті Горішні Плавні. І 24 грудня минулого року він разом з мамою поїхав з міста у невідомому напрямку. Відтоді від жінки та її сина не було жодної звістки. Зараз є припущення, що дитина може перебувати у місті Чернівці. Тому я дуже прошу усіх, хто мене зараз бачить, уважно придивитись на фото Владислава Овчаренка. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик виглядає на свої 12 років. Він міцної статури і на зріст приблизно 140 сантиметрів. У нього темне волосся та карі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопчика чи його маму, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116-00. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. І ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Погляньте на фото. Це 5-річний Ярослав Майгур, який зник у вересні минулого року на території тоді ще окупованої Харківщини. Історія цього хлопчика дуже моторошна, адже він разом із своїми батьками потрапив під обстріл і врешті втратив маму і тата. Сам Ярослав, на щастя, вижив. Дитину начебто зовсім випадково врятував хрещений Ярослава. Про це нам розповів дідусь хлопчика, який, власне, зараз і намагається відшукати онука. Спочатку вони попали в Луганську больницю, як я не знаю, тільки догадуватися залишилося. Дідусь Ярослава в деталях розказав трагічну історію своєї родини. Каже, що онук з батьками зустріли війну у Харкові. Та оскільки в перші дні повномасштабного вторгнення ситуація там була доволі неспокійною, сім'я одразу вирішила евакуюватись. Вони знаходились в Харкові живі, в квартирі. Коли почалася війна, вони виїхали, поїхали туди. Попали в окупацію. Так як там связи не було, виїхати можливості не було. Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни. Тож близько 7 місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд. Того не було зв'язі ніякої абсолютно. Тоді з новостей узнав, що Куп'янськ освободили, а Куп'янську злова вроді би залишилася ще під окупацією. Вони ж там мост підірвали і до селу не змогло перейти на злову. Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці ЗСУ швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янськ-Узловий ще певний час лишався під окупацією. І саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою. І в якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати. Але на трасі між Куп'янськом-Вузловим та селищем Курилівка автівки цивільних обстріляли. Виявилося, що якби в цій колоні їхали моя дочь з сім'єю. Надіялися, що це не вони. Тоді вияснилося, що були вони в цій колоні. Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула, а от 5-річний Ярослав вижив. Вижив і хрещений хлопчика, який також їхав у цій колоні. Саме він врятував дитину і нібито зумів разом з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом із покресником начебто якийсь час провів у лікарні, а потім, невідомо як, виїхав до Росії у Білгородську область. До власної больниці, яким-то образом попали в Білгородську область, цілої полуйки. В половині ноября, виходить, вони з'явилися і так же і пропали. Раз-два, то пообщались. Чи дійсно онук пана Сергія зараз перебуває в Росії, достеменно невідомо. Цілком можливо, що 5-річний Ярослав і досі лишається десь на непідконтрольній частині України. Але де саме, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів окупованих територій, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото 5-річного Ярослава. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик худорлявий, виглядає на 5-6 років. У нього коротке світле волосся та блакитні очі. Якщо хтось раптом бачив цю дитину або знає, де саме зараз може перебувати Ярослав, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116-00. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.